так, ми робимо моніторинг грибних місць. От у нас така команда. Трошки грибів сьогодні було. Так, а ми отак от шукаємо грибочки. Зараз тільки починаються. Ти дивися з тої сторони, я з тої сторони. Диви. Йо-моё! Дивіться, прямо ми, а ну давай зразу зривай його. Під'їжджай. Так, викручуйте, викручуйте. Ти маєш викручувати його, за ножку, бери за ножку. От, так, легенько прокрутити. Дуже гарно. Зараз, чекай, давай я тобі показую. О, як? А ну, давай я. Нюхну. А ну, на мене зніми. Угу. Хороший. Йолки-палки, ви бачили? Це третє вже ціня. Красота. Всім гарного дня. У нас сьогодні він дуже гарний. Вирубай.